Сильна, незалежна, вільна та непереможна. Все це про державу Україну. 28 липня – наше нове, проте не менш особливе свято. День української державності – ще один привід сказати. Я люблю тебе, Україно. Свято встановлене указом президента Володимира Зеленського 24 серпня 2021 року. Підписаним під час урочистостей до 30-ї річниці незалежності України. Очільник держави підписав указ під час параду. Цього року ми вперше відзначили це свято. Дата була обрана не випадково. Адже саме 28 липня 988 року князь Володимир Великий об'єднав усі племена, що тоді проживали на території Київської Русі однією вірою. Тоді ми стали однією нацією, яку оберігає Бог. День розквіту української державності. У день хрещення Київської Русі ми здобули державу. Вже тоді могутню Україну. Своєю другою реформою прийняв таку велику подію для себе і для всього українського тогочасного народу Русі України, як ми говоримо, похрестити Русь і тим самим об'єднати всі наші племена, всі наші народи в єдину віру і увійти на міжнародну арену, як Україна, Русь Україна мала бути на рівні з усіма тогочасними народами світу, християнськими народами, цивілізована держава. Це надзвичайно велика подія в історії нашої держави. І дійсно ми 28 липня відмічаємо цю свято. Це свято – одне із найбільших свят нашої держави. Україна – єдина законна спадкоємиця Київської Русі, сказав Володимир Зеленський у своєму зверненні у День свята. Вона – спадкоємиця козацької держави, правонаступниця Української Народної Республіки і Української держави гетьмана Павла Скоропадського, наголосив президент. Великі народи великої країни і великої держави, яка існувала на цій землі з давніх давен, яку з давніх давен намагалась і поневолити, і знищити чимало хто і чимало разів, і яка з давніх давен не дозволяла це зробити нікому і ніколи, державою, якій почалась історія християнства Східної Європи, коли 1034 роки тому її охрестив великий київський князь Володимир. Державою, якій почалась історія незламності, яка захоплює зараз всю Європу і цілий світ. Це наша держава, це наша країна, це Україна. Історія її державотворення налічує тисячі років, але тільки цьогоріч ми вперше відзначаємо День української державності. Нам не потрібні салюти і помпа, аби показати, яке значення становить власна державність для українського народу. Сьогодні ми захищаємо її зі зброєю в руках 155 днів поспіль. Можна сказати, що для нас День державності – це кожен день. Кожен день ми б'ємося, аби кожен на планеті нарешті зрозумів, ми не колонія, не анклав, не протекторат, не губернія, еялет чи коронний край, не частина чужих імперій, не землі у складі, не союзна республіка, не автономія, не провінція, а вільна, самостійна, суверенна, неподільна і незалежна держава. Вона бере свій початок щонайменше 1500 років тому. Саме тому ми будемо битися за свою державність до останнього. Останнього подиху, останнього патрона, останнього солдата, тільки не нашого, а ворожого. Ми будемо жити, щоб боротись, і боротись, щоб жити. Ми не здамося, допоки не проженемо зі свого дому останнього окупанта. Ми не зупинимось, допоки не звільнимо останній метр нашої української землі. Ми не заспокоїмось, допоки не визволимо останнє наше село, нашу останню хату, останню криницю, нашу останню вишню, нашу останню вербу з Днем хрещення України Росії, з Днем державності України. Слава Україні!
Хрещення Київської Русі об'єднало племена. У момент першого хрещення нашого народу князем Володимиром народилася східнослов'янська православна цивілізація. І саме Київ став містом-основоположником історичної, культурної, моральної і духовної епохи в житті всіх слов'янських народів, центром християнства, центром духовного збагачення. Великий князь Володимир, теж хрестячи свою велику державу, Київську Русь, він теж заклав такі великі фундаменти в державність сучасної України. Адже обравши християнство, він, по-перше, об'єднав всі народи навколо цієї ідеї Євангелія, а по-друге, це ж був і цивілізаційний вибір майбутньої і нашої країни, і Київської Русі, адже християнство – це вибір, який об'єднував народи не тільки всередині Київської Русі, а ще й допомагав бути у спілкуванні з іншими країнами світу, які теж були уже християнські. Це відкривало двері у Європу, це відкривало двері для більших можливостей. Віра і сьогодні надає наснаги боротися, вселяє надію та сподівання на перемогу. Згідно з повістю минулих літ, 988 року київський князь Володимир Святославич під час хрещення народу промовив молитву. Боже великий, що сотворив небо і землю, поглянь на нові люди свої, дай же їм, Господи, узнати Тебе, істинного Бога, як ото узнали землі християнські, і утверди в них віру правдиву і незмінну. А мені поможи, Господи, проти врага диявола, щоб, надіючись на Тебе і на Твою силу, одолів я підступи його. Князь Володимир обрав грецьке православ'я, яке справді було тим, тією рушійною силою, яка змінила апріорі докорінно багатьох людей тогочасних, які ще були, так би мовити, якби у вісні, які спали, тому що більшість людей було ідолопоклонниками, які ще не були просвічені світлом Христового Євангелія. І після якраз таки цього хрещення Київської Русі на нашій землі і по сей день восіяло євангельське світло і слава Богу, яке просвітило усіх нас і просвічує далі. День української державності буде утверджувати зв'язок українців, які живуть тепер з багатьма поколіннями нашого народу. Понад 1000 років державотворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру. Зараз у багатьох подвигах наших воїнів, у мудрості наших людей, у боях, навіть просто в розмовах звичайних українців про те, що відбувається, ми можемо побачити. Ми можемо почути і зрозуміти приклади таких же характерів, але сотні років тому. Можемо побачити і приклади такої ж хоробрості, такого ж ставлення до життя. І найголовніше – ставлення до України і до ворога. Наш український народ потребує тепер, як ніколи, єдності в першу чергу. Наша історія державотворення – це надзвичайно історія така, яка показала, що український народ буде, є, хоче жити в єдиній, незалежній, суверенній, сучасній державі. І український народ ніколи не зламається. Україна обов'язково переможе в цій війні. І особливо тепер, коли наші воїни на полі бою мужньо боронять нашу державність. І майбутньому поколінню, взагалі нашим дітям, хочу одне, щоб ми не втратили нашу державність і були єдині. Про нове свято та його місце в житті сучасного українця розповіли й мукачівці. Я думаю, що цей історичний момент доброго дня, коли наступив цей час, коли ми себе оприділили як державність, як Україна, тому що дуже багато років, тисячоліття пройшло із того часу, коли Володимир освятив нашу Україну. Він сказав, що це Україна, що це ми народ, який називається українці, і вони мають бути і незалежними, мають мати одне віросповідання, мати свою територію. А всі інші, які зазіхають, поклали собі в Москві пам'ятник Володимиру, це злодії, це аферисти. Так що люди мають конкретно знати, що у нас одна неподільна Україна, і я вас всіх вітаю з цим святом нашої державності. Рахую, що свята, особливо державні, які піднімають патріотичний дух, беззаперечно об'єднують країну, роблять людей згуртованішими. І, ну, саме найголовніше свято для нас, думаю, буде вже День перемоги, коли наша країна переможе цих
клятих окупантів. На мою думку, дуже вчасно створили День Державності, оскільки під час війни важливо єднатися і якось розгрузитися під час свят. Тож це саме час, щоб ми зібралися всі разом і відсвяткували те, що ми українці, ми сильні і провели довгий час. Сьогодні свято Дня Української Державності потрібне українцям як ніколи. Адже на фронті тисячі синів своєї батьківщини боронять її на передових позиціях. Наша держава – це наш дім, дім наших батьків та дітей. Це місце, яке ми ніколи не віддамо ворогу та боротимемося за нього до кінця. Адже держава – це не територія чи структура, це люди, що бережуть її. Ми творимо свою країну тисячоліттями і ще стільки ж пронесемо любов до неї у серці. Тож великий народе, великої держави, продовжуємо справу наших предків, стіймо стіною за рідну землю. Ми створимо Україну ще раз, не менш могутню та славетну, разом з Днем Державності, Україно!